Базін Ескап 2017 стартував уже цими вихідними. Відкривали турнір команди групи А, переможець минулорічного турніру «Енергетик» та новачок – команда «Паланок». Перемогу здобув «Енергетик», хоча і чимало нагод отримали гравці «Паланку». За «Енергетик» Василь Монда забив 2 голи, ще по одному забили Миртачан Геннадій та Герцуйський Олександр. За «Паланок» забив Річард Шольц. Сьогодні приймали участь 4 команди в 2 матчах. В першому матчі грав «Енергетик» з командою «Паланок». Діючий чемпіон, як кажеться, показав серйозні заявки і на цей титул. Також у перший день турніру пройшла гра команд групи «Б» «Беркут» та «Статус». Рахунок гри 8-0 на користь гравців «Беркуту». Базін Ескап – турнір, що проводиться з метою популяризації аматорського футболу. В області цей вид спорту зараз виходить на новий рівень. Беруть участь команди, 10 команд беруть участь у даному турнірі. Проводиться з метою популяризації і залучення більше людей до спорту, зокрема футболу. Турнір триватиме протягом місяця. Всього участь у змаганнях візьмуть 10 аматорських команд. Плануємо, щоб цей турнір пройшов як умога краще, без травм або якихось ексцесів для футболістів. І після цього турніру приступити до підготовки до третього. Є бажання зробити його обласного значення, так як є обласні команди з інших міст, які зголосилися взяти участь навіть в цьому турнірі. Ну, у зв'язку з тяжкою ситуацією по полям, ми не в змозі їх були теж запросити. Ну, ми їх радо запросимо на наступний рік.